Я записую окреме відео з власними думками, бо головна мета цих відео – представити вам нейтральний, пристрасний переказ тез тексту. Я хочу, щоб глядач слухав це та сам вирішував, добре це чи погано, без моїх думок. Але ж йоб твою мать, наскільки такий погляд на життя мені видається огидним та черствим. Якщо ви коли-небудь думали, звідки на заході беруться совкойоби тенки, то от вам відповідь. І звісно, він про це не казатиме прямо, та й в наступній статті ми детальніше побачимо це, але не треба бути генієм, аби зрозуміти, куди веде такий світогляд. Коли соціалістична держава розширюється, руйнуючи життя людей на окупованих ними землями, це добре, тому що соціалізм. Та буржуям місце в цілому взагалі на гілляці. Але коли те ж саме робить НАТО, імперіалізм – зло. Бє. Звичайно, вони будуть прикриватися якимись красивими фразами штибу поступу та соціального розвитку, але це завжди буде фарсом, бо якби вони там не прикривалися, логіка пропонованих дій проста. Якщо маленька держава воює проти імперії, це добре. Якщо імперія воює проти маленької держави, це погано. Якщо дві імперії воюють одна з одною за те, хто скільки чогось поділить, обидві погані. Якщо соціалістична держава захищається від капіталістичної, це добре. Ба, от суто, аби надати цьому видову контроверсійності, візьмемо війну москалів проти українці, та спробуємо поглянути на неї крізь ті лінзи. Україна – націоналістично-капіталістична держава, яка воює проти явно імперіалістичної феодальної Росії. Принаймні, навряд чи можна стверджувати, що сучасна політична система Росії – це щось інше, ніж цар з купою знатних поміщиків. Тож очевидно, що правда на стороні України. Але ж і болгарські селяни теж в кінцевому підсумку боролися за особисту вигоду. Що ж ми бачимо з так званої історичної перспективи? А, так, Україну західні капіталісти накачують грошима і зброєю, а Росія воює за своє виживання, як Китай під час опіумних війн. Очевидно, що Захід хоче знищити і колонізувати Росію, щоб витягти з неї якомога більше ресурсів. Звісно, Росією зараз маніпулює Китай приблизно так само, як Україною маніпулює Захід, але чи знаєте ви, що таке Китай, принаймні для деяких людей? Правильно! Це соціалістична країна. І вона також отримує допомогу від Північної Кореї, Ірану та інших сторін, які борються проти західного імперіалізму. І це не кажучи вже про те, що слабка, дестабілізована Україна та чи Росія є гарним середовищем для створення нової соціалістичної держави. Замініть Україну та Росію на Палестину та Ізраїль, та суть не зміниться. Саме тому всі оці байки про розгляд війни через історичні лінзи для мене є нічим іншим, крім цинічного виправдання будь-якої війни, будь-якого звірства, будь-яких дій, які здійснили їхні ідеологічні вороги, вважалися б нелюдськими та імперіалістичними. Аби виправдати вторгнення, соціалісту достатньо створити чи підтримати якийсь новий уряд, як от вони це зробили з українською та фінською РСР, і вуаля! У вас вже є причина воювати. Тому що захищати соціалізм від капіталізму – це завжди добре. Той факт, що вони роблять те саме, що Англія робила з бурами, не має значення. Права соціалізму завжди переважає все інше.